Отже, клавіатура і наскільки вони бувають грязними. Є можливість почистити звичайну клавіатуру механічно, тому що кількапси з неї знімаються. І я клавіатуру чистив десь приблизно з півроку тому. Ну, от зараз спробуємо почистити. Я вам покажу її зараз. Тобто візуально здається все нормально. Деякі кнопки, правда, трохи можна побачити брудні. От. І, в принципі, все. Але вона брудна. Я зараз роблю паузу, зніму інше відео, коли почну знімати. І потім, коли буду її чистити. Знімаємо і дивимося, що у нас там з кейкапами. Трохи незручно, якщо чесно, знімати. Одночасно з зйомкою. Ну, ви бачите там вже, яка грязь. Ну, я не буду зараз продовжувати, щоб не витрачати у вас час. Я зніму їх повністю і перед чисткою я вам їх продемонструю. Отже, ми зняли усі ті капси і дивимося, що тут у нас є. Доволі погано видно через те, що воно світиться. От я виключив, бачите? Пиль, бруд, все що завгодно. І це одна з причин, чому ми міняємо клавіатуру, що ми не можемо її почистити, тому що, як то кажуть, 400 разів більше небезпечних мікроорганізмів криються ось саме тут, та на клавіатурі. І те ми можемо, в принципі, почистити, але якщо кейкапси не знімаються, але знімаються якось не так, як потрібно, або доступу у нас немає до нижньої частини, то і, власне, ми з цими бактеріями живемо. Звісно, що воно тут видно візуально, наскільки брудно, але, в принципі, те, що там ми не бачимо, воно нам ще більше. Отже, ще раз, от зараз воно не виглядає такою брудною, хоча ще раз от більш ретельно продемонструю, сподіваюся, що вона зосередиться тут камера. От дуже-дуже-дуже багато пилу, що нам потрібно для чистки. Обов'язково потрібна була щіточка, обов'язково буде потрібна якась ганчірочка та водичка, в принципі, для, власне, самих кейкапсів. Тобто кейкапси ми також миємо, ну не миємо, не треба їх купати, але трохи їх потерти вологою тряпочкою, це те, що треба. В принципі, так само можна із основою зробити, можна навіть брати спірт, якщо ви хочете більш ретельно почистити. Але навіть водички, звичайно, достатньо, щоб, в принципі, вона візуально стала чистою. Ну, а спірт зробить те саме з тим, що ми не можемо бачити. Окей, зараз я буду займатися, власне, прибиранням, потім продемонструю, що вийшло. Поїхав. Отже, передфінальний результат. Бачимо, що стало набагато краще. Тут все-таки потерто щось таке. Я не зміг тут ідеально вичистити. Стало трохи краще, але не набагато. Помили основу. Почистили кісточкою. Потім зробили з неї чистку. І нарешті помили клавіші. Тобто за часом ви бачите, що це дуже багато часу забирає. В принципі, що нам потрібно? Спирт, трошечки ватних паличок, трошечки води, якщо ви захочете витирати саме водою. Там може якась ганчірка, або я використовував ватку, звичайно.
Ну і дуже-дуже-дуже багато часу. Отже, залишається останнє – поставити клавіші на місце. Отже, закінчили з клавіатурою. Коли ми ставимо клавіші тільки, або у вас має бути дуже гарна пам'ять, або ви маєте точно знати, куди кожну з них ставити, щоб потім заново їх не міняти місцями. Ну, в принципі, все. Скільки це зайняло часу, подивимось по відео, яке я зняти починав. Я почав знімати з самого початку і це. Але, в принципі, суб'єктивно це, в принципі, десь плюс-мінус всю квартиру можна убрати. Ну, звісно, що там помити, пропилисосити, що ще там пилюку повитирати, може більше. Але якщо, в принципі, помити поли і поприбирати, то десь то на то й виходить, тобто дуже багато часу. Тому, звісно, що часто ви не зможете це робити, але все ж таки колись треба вбирати і в квартирі, і клавіатуру. Втім, ще раз кажу, на це треба досить багато часу, тому ви маєте бути готові на те, що це не швидко. Добре, дякую.